психований такий трохи, да? Yeah.
знакомого пока. В якої там мухи лазали. Це жесть якась. Тут зайри, а там, блядь, як дорі. Туди сюди, блядь. Диви, що робиться. Облизка. А, де ти був? Знімав чи що? Боже, захуй. Жень. Де тебе носили? Та ні. Накинь назад. Кинь назад. Ти туди не лізь, Ванюк. Ванюк. Чого? Не лізь, нахуй. Хай стоїть, чу. Виходь, гуши, подивимося. Гуши. Так, гуши, вай. Не, не. Давай. Сиди, Ванюк. Ні-ні. Вибило. Здоров! Здоров! Що значить люди прогріті, правильно? Так треба було зразу, а? І той малий поїхав, і перший перед тим, де чоловік.